Війська приведені в бойову готовність повно. Провели навчання в районах, визначених за оперативним призначенням. Військкомати відмобілізували людей, хоча б навіть теоретичний спосіб, перевірили наявність особового складу. Розпочалася комплектація Національної гвардії як одного з інших військових формувань, яке буде збільшувати, здійснювати чисельність, в тому числі інших військових формувань. В тому числі і держава не стоїть осторонь, вона виділяє дополнительний ресурс для забезпечення обороноздатності наших Збройних сил. Мало це чи багато? Напевно, що мало. Але, як сьогодні каже міністр оборони, армію потрібно будувати з коліс. Він надав 4 пріоритети – стратегія, ресурс, тактика і дух. Перевіряючи війська, він сказав, залишиться тільки тактика і дух. Але це є. І це головне – дух і тактика.